Вітаємо вас, друзі! Ви нас чекали, а ми вже в ефірі. Це програма «Смакота» і ми її ведучі Уріель Штерн і Оля Сумська. На дворі зима! Так-так, Уріелю, хочеться вийти, покататися на санчатах і зліпити сніговичка. І щось прийняти, обов'язково вкусного гарячого. Обов'язково. От я хочу вас запитати, ви любите ліпити сніговичка? Коли-небудь в житті це робили? Та я постійно щось ліплю. От і сьогодні я пропоную вам зліпити не просто новорічну прекрасну святкову страву, а зліпити бестселер української кухні. О! Це українські гречаники. Ой! Звучить? А де ж ми такі деньги візьмемо на гречку? А не треба ніяких грошей. Всього лише, дивіться. Українська гречка, яйця і наш фаршик. Можна взяти, скажімо, суміш курятинка, індичка або свининка з телятинкою, що є в холодильнику. Тож, дорогі друзі, дивіться, так небагато інгредієнтів. Ну, звичайно ж, цибулька, як же ж без неї. Ми починаємо. Ну? І хочу вас одразу здивувати. Да. Зраночку я підготувалася і зварила заздалегідь гречку. Давайте я тарілочку візьму, я гречку люблю. Що ми будемо чекати? Так я не пошкодую. Давайте, давайте. Будь ласка, давайте я протру, щоб тут все було чистенько. Давай. Прошу. Да. А ну ж, скуштуйте. Ви знаєте, як іноземці полюбляють нашу українську гречку. Вони везуть її мішками. Да, вагонами, вагонами. Уже купити у себе не можемо. Уже можна, да? А ми до неї звикли. Так от, дорогі друзі, це дійсно дуже корисна кашка, яку можна їсти цілими днями, і вона ніколи не набридає. А от зробити щось таке дивовижне з гречки мало хто вміє. І мало хто знає про це. У мене знайома познайомилася з дівчиною на дискотеці. Ну, то все, попить, говорит, домой, говорит, пойдешь ко мне? Она говорит, а у тебя гречка есть? А у нас гречка есть. А у нас гречка есть, да. Ну, будем мять что-нибудь, ну? Зварена бездоганно. Так от одразу я хочу сказати, що для українських гречаників треба зварити гречечку, щоб вона була дуже м'якою. І там не було в жодному разі води. От щоб водичка не залишалась. Але якщо вона буде недоварена, гречаники от не схопляться, ну, воно не заміститься. Тому отака м'якенька, подивіться, ну, хай оператор. М'ять или ні? Обов'язково, дивіться, я вже це роблю. Так бросайте, я її на новіночку. Та ви щось взяли таку маленьку мисочку, а я вам пропоную. Так це за мене. Так що ви собі особистий гречаник? Ні, ну що, я ж не такий. Себе і домой, все, боже, нікому. А я ще й друзям. А я для нашої групи ще. А я ж, я. Да, сейчас еще назовите соседей. Я турботлива. Турботлива мама. А? Сейчас весь дом придет, понимаешь? На ароматы. Да, на ароматы. Так зазвичай бывает. У вас все гости с длинными носами такими, с прекрасным чувством запаха, да? Ну, я вам скажу, когда я что-то такое готую, гречаники, або, скажем, какой-то пиріг, боже, как это неймовірно пахне. И этот аромат розповсюджується по подъезду. И так... Інколи телефонує сусід. Ольга Вячеславовна, ну що у вас опять такі сумасшедші запахи? А? Кажу, а заходьте на чайок. І, звичайно, отримую бонуси у вигляді чого? У вигляді компліменту. Комплімент, наверное, з бутилочкою хорошою, ні? Знає, ми товаришуємо з сусідами. От важливо, хто ваші сусіди, тому що це ж очі, це небайдужість. Коли немає камер, знаєте, хтось десь прийшов, підійшов до під'їзду, а сусід вже пильнує. Що таке сусіди, ми вже знали дуже добре. Значить, дивіться, Урєльчику, ми взяли ось таку кількість гречки. Да. Ну, я тут наварила на всю команду, але нам, мені здається, достатньо ось такої кількості. Я все роблю два стакани, на примірно, око. Да? Ну, якщо ви зварите стакан, да, то гречки стане більше вдвічі. Ну, да. А тут, мабуть... Ну, тут стакан і є. Стакан. Стакан і є. Що з ним робити? Я його почистив? Правильно, ви його почистили, а тепер його треба натерти на терпушці. Без ножа? Боже, борони різати цибулю в цьому рецепті. Саме терти. Тому що нам потрібна оця цибулька саме як суміш. Хто плакати буде? Я почну плакати зараз. Для приготування козацьких гречаників візьміть.
300 грамів фаршу з індички або свинини з телятиною, одну склянку заздалегідь відвареної гречки, одне або два яйця, цибулину та спеції за смаком. Прикрашайте страву зеленню салату та помідорами черрі. Нам потрібна мисочка, тому що з цибульки полється сок, а ми його не втрачаємо. Так от, чому не різати? Сміливіше, Урєлю, сміливіше, потужніше. А для того, щоб саме оця суміш з цибулі схопилася з гречечкою, а потім з яйцями. А якщо ви її поріжете і посмажите, скажімо, деякі господині так роблять, воно може розвалитися. А нам не треба ризикувати. Ми повинні зробити все без ногами. Жарити не будемо? Ні, не будемо. Потім так, сира цибулька. Я тим часом розминаю гречку, і дуже ретельно треба розім'яти. Для того, щоб вона... Ой, літаючий лук. Так, живий. Дивіться, от я як слід. І ще одна жива цибулина. Да. У нас же гречка. Це ж главний, король страны. Це ж ні одні вибори, ні президенти, ні Верховної Ради, нікуди. Щоб було без гречки? Ну як без гречки? Ви знаєте, щоб вони яйцями роздавали. Ні кроку без гречки. Я пам'ятаю, які черги вишиковували за гречкою, мішками люди брали. Для чого? От скажіть, бо вона подорожче. Ну навіть якщо подорожче, не набагато. Який у нас народ? Другі бутилки не беруть, а у нас гречки. Який у нас народ все-таки, а? Ой, не кажіть, Урєлю, не бентежте мою душу. Це ж чорне золото наше, гречка. Так, як же ж не погодитись. Подивіться уважно, як її вим'яли, так от? Саме виделочкою, а тепер ще й ложечкою. Це дуже і дуже важливий момент. Вона навіть така стала супкенька, дивіться, так от схопилася. О, тому що якщо ви не розімнете її, нічого не вийде. А тяпкою можна? Можна чим завгодно. Талкушка для пюре. Да. Все, готово. Да. Тепер ми додаємо нашу цибульку. Я вам щиро дякую. Аплодисменти. Це все? Немало? Ну, там ще ви шкрябуєте. Ну, я вже. Ми нічого не втрачаємо. І додаємо оцю натерту цибульку до нашої гречечки. Я не думаю, що це мало. До речі, гоп, мої гречаники. Як ви любите? Хочете більше цибулі? Ну, щоб не було забагато, чесно кажучи. Це ж ваш рецепт. Це мій рецепт, і не тільки мій, ну він став моїм, тому що я частенько роблю це. А колись бабуся моя робила. Боже, які гречаночки, мого дитинства. Раніше ж м'ясо стоїло в 10 разів дорожче, ніж гречка. Сьогодні один к одному. Ну, уже не стоїть стільки багато гречки мішати. А додаємо одне яйце. Я завжди перевіряю. Бачите, вдруг цыпленок вискочить, а? Такого ж буває чи ні? Оп, не вискочив. Ну що робити? А може ще в процесі? Да. Сміливо. Сміливо. Бачите, от нічого так не відділяємо. Чим класний цей рецепт? Тим, що все швидко. Єдине, що треба заздалегідь зварити кашку. Так, готово. Говяжий фаршик, правильно говорю? Наразі це індичка. Ну індичка, ви ж мене просили, щоб була індичка. Птиця. Так. Ну, звісно, ну, звісно. Свинину ви не їсти. Куда свинину, посмотрите. Я ж знаю, що ви весь час на дієті. А як казала моя баба, що нема риби з оленини і м'яса над свинини. Тому що свинина найсмачніша наразі. Але ви тут мовчите, тому що я розумію вас, так? І не пропоную свинину. Тут я чоловік практичний, розумієте? От я зайшов в магазин, там чорний угор і сьомга по 1000 гривень стоїть. Ой, Боже, який жах. Да. Краще ми візьмемо філе, або індички, або курятини. Індичка саме полезна. Ви знаєте, це красне м'ясо. Люблю, ой, дуже люблю. А от ці от лапки, це крилишки. Ви зробите? А? Зробите. Шварму? Шварму? Шварму. Це що? Це що? Це в сухую. Береться лапки від індюшки, в сухую маринується спеціями, прожарюється і тонко-тонко нарізається і в лаваш, і в піту, і в хліб. О, будемо робити! О! О, будемо робити і ловимо на слові Урєля Штерна. Домовились? Домовились. Домовились. Хоча б жовток давайте бросимо, давайте.
Ну, якщо хочете ще жовточок, давайте. Я ж знаю, що ви... Хто перший, так? Да. Хто перший, той і з'їв. Пам'ятаєте, себе не вам, перебору не дам. Так, жовточок. Да. А з білочку зробимо омлетик. У мене чоловік обожнює білковий омлет. Ну, ловіте! Тримаю! Ну, зробіть місце! Ей, так. Оп. Опа, красиво. Ну і, звичайно, спеції, а як же ж без них? Ну, звичайно, чорний перець. Чорний перець. Що ви любите? Соль. Ну, власне. Ну, куди гречаника? Ну, перець і соль, хватить. Мені здається, абсолютно бездоганно. Знаєте, нічого зайвого. Тому що, якщо ми почнемо ще щось додавати, а це де вже буде... А де ж у нас соль? Це вже буде... Господарка! Перебор! А? Де у нас сіль? Соль? З'явися, сіль! О! Ну, знайшли нарешті! Наша! Додавайте, скільки в нас, щоб не пересолити. А я вам скажу, я завжди роблю перевірочку, знаєте? Ну, от, простите, беру. Так. Посолив. Пожарив кусочок. Попробував. О, Боже, яка морока. Зато в конце всегда идеальный результат. А что вы предлагаете? А я интуитивно. Например, я фарширую рыбу. Вот смотри, рыба. 3 килограмма, все ждут. Новый год. Рыба на столе. Бах, недосоленная. Трошечки ще. Бах. Бах, пересоленная. И что я делаю? Я делаю, посолю немножко, котлеточку. Бах, бах, пожарил. Ну как? Ничего. Мало, больше добавил, все. Я бывало пересолю. Так Виталик мені зробить комплімент. Кохана, твій кришталевий дзвін, кохана. Знаєте, да, цю пісню? Да, я знаю. Кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Вмикайте плиточку, Урєлю. Що ви поєте, коли Віталік пересолює? Я хочу зрозуміти. Якщо я пересолила, це значить, що я що? Закохалася. А що ви... Віталіку поєте, коли він пересолив, я хочу услышати. Те саме. Да. Другий куплет просто співаю з тієї самої пісні. Ну що, включаємо плиточку і починаємо смажити наші українські гречаники. Все? Гоп! Не дасть сказати. Я кажу, гоп, мої гречаники! Гоп, гоп, гоп! Гоп, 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 чи на гоп? І я вам пропоную все ж таки зробити це. Бо чому я? Вмикайте. Чи ну, що сразу косой? Ваш Мартен. Мартен Урєля, ви обізнані. Чуть що саме косой. Мені дуже важливо, щоб нічого не приставало. Посолили, поперчили. Настав час ліпити, Урєлю. А для цього мені потрібна мисочка з водичкою. Як ви це робите, до речі? Морковка є? А де ж ваші рукавички? Морковка у нас є? Це ж сніговик буде, чи ні? А, точно. Зараз знайдемо. Я зазвичай роблю це так. Ну, по-перше, наливаємо олійки в нашу сковорідочку. Бачите, аж парує, господи. Мало. Скажена плита, скажена. Да. І починаю, я такі манюсінькі. Бачите, мокра рука, да. Це неодмінна умова. І отак от. І так даже? Так, дай так. І? Трошечки. Кебаби будуть? Ну, практично. Іди. Дивіться. І отак його трохи, отак, повминати. О, сформували да. Такий гречаничок красивий, бачите? Да. І його на сковорідочку. Ах, як шипить, а? Симпатично? Очень. Це те, що я не люблю. Ну, вибачайте. Тому що, я вам скажу чесно, тільки жінки знають ідеальну форму кожної котлетки. Ну, звичайно, звичайно. Дивіться, я ж їх ліплю з такою любов'ю. Вони такі гарнюсі. Я то ложками роблю, так? Ні, нікакими ложками. Май дарлінг, нікакими ложками, тільки руцями. Ось вони руці, вони відчувають. Оцей габарит, оцю форму. Згоріть все. Ніколи в житті, все під контролем. Все під контролем, так? Так, так. Око пильнує, масло парує, в душі все вирує. В очікуванні. А я делаю вот так. Смотрите, оп, взял. Раз, видите, взял. И я делаю между двумя своими пальцами. Сюда. Смотрите, все. Не, мне ничего не надо. Выйти. Оп, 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 видите? Вот оп, такие оп, оп, чина, оп. Кебаб. Я
что не делаю, кебаб получается. Не, ну классный человечек. Ну как, посмотрите, а? Так. Вот так вот, видите, зажал. И вот так кебабчик. Вот. Кебабчик. Кебабчик. Пойдет или нет? Нет, да, толстый, да, наверное? Вполне. Вполне, вполне, да? Мне подобается. Подобается? Да. Шампунь нести. Прошу, будь ласка. Прошу, пані. Выкладайте. Куди? Куди? Ну що, сюди. Нет, давайте я вам дам, потому что... Передавайте. Да. Еще лепить. Чоловічий уріелівський гречаник. Гречаник-кебаб. Пішов. Да? Можна робити малесенькі, а потім, якщо ви їх подасте, отаку таріляку зазвичай я напікаю, обкладаю овочами або, скажімо, кисла капустка, ой, соління, ой, бочкові помидорчики. Готово, готово, бачимо, кебаб. Так. Кебаб по-турецьки. Ви чуєте мене? Да, алло, чую. Алло, прийом, чую. Прийом, прийом. Тут, на місці? Значить, бочкові помидорчики. Я хочу ж нарешті навіяти і, вам да, цю атмосферу. Да. Солоні огірочечки. Ой. Кисла капусточка. Ой. І ароматні гречаночки. Боже, яка це пісня і яка це смакота, друзі. А така холодненька. Запотевшими бочками. Оце воно. Запотевшими бочками, така холодненька баночка. Так. Я за. Боржомі за його, да? Нет. Не боржомі. Я за. Нет. А? Так, не затуркуйте мене. Особенно я люблю, знаете, такую с перцем. Ой. І з мьодом. Спеціально. Ось зимой, зимой. Мене відволікає. Лучше лечение, ви знаєте об этом? А я пильную. Мне знаете, понравился последний анекдот. Он говорит, встал утром, а похмелье, да? Выпил стаканчик, через полчаса вспомнил, что вчера вечером не пил. Вот оно возраст, понимаете? Пить чи не пить? Пить чи не пить, от, да? От в чому питання. Трішечки все, да, на сімочку, да, поставлю. Ай, і красиво перевіряю. А і дивіться, друзі, мої дорогесенькі, що прекрасно. А те, що ми не додавали сюди ані борошна ніякого, ані сухариків, як да, ви зазвичай любите ото обваляти. Да, да. Нічого, нічогісінь. Навіть дрожжей не було. І навіть дріжджі, так. От все воно первозданне, я б сказала. Рецептик, який дійшов до нас з минулих століть. Українські козацькі гречаники. Можна, до речі, зробити з грибами. Якщо це вегетаріанці і вони не вживають м'яса, то я пропоную альтернативу – грибочки. А якщо це будуть білі гриби? Мариновані, ні? Ні. Ні. От що це? Ну що це? Ну, ви... Телеп, щастя в торбу. Мариновані гриби. Ну як здрасті, їй-богу. Ну. Помідори ж були, бочкові були, огурці були, капуста, ну, капуста була. Курячик, як закусон, да, приймається. Да. Приймається. А п'ята? Ну. Але всередину гречаника тільки білі грибочки, якщо вони сушені, треба їх заздалегідь замочити, да, віджати гарнесенько, да, перемолоти бажано, бажано перемолоти і да, тоді ж додаємо. Я вам скажу, що і навіть в сполуці з м'язком воно не завадить. Та навіть м'яса не треба, коли є білі грибочки і гречки. Ні, так м'ясо? А що, м'ясце, та ще й з грибочками. Во. Пильную, пильную. Ви мені поки заспіваєте. Ви так добре починали. Мама не папа, там така пісня, що я можу спіти. Хай забыли про запотевшую бутылочку, все вспомнили. Хай схопиться, а? Знаете, хай у нас, схопиться. Я служил в армии, так, и одному из наших солдат пришла такая посылка, большая посылка, и там была из Волгограда таранька. Люблю таранька. И мы сели так, тараньку раздали, сидим, кушаем, пришел прапорщик, забрал всю тараньку, сказал, без пива не дам продукт переводить. И все зипсовал. И все забрал. Сказал, нечего есть без пива, так и гречанок есть. Не дам есть без маринада и какой-то чарочки медовой. Під пивко супер, я погоджуюсь. Але можно с картопляною пюрешечкой. Так, пюрешечкой. Так, ну что, на голодный год на дворе. Ой, Боже, аппетит розігрався. Можна, до речі, продовжувати ліпити в рельчику, тому що ви мене забалакали, а я ось хочу... Я зрозумів. Уріель, мовчи і ліпи. Намек зрозумів. Дивіться, один уже у мене перегорнутий.
Да. Буду лепить. А что делать? Буду лепить. А что делать? Да, что? Попробуй не слепи. Дивіться, яка краса. Да. Я наполягаю, щоб ви їх не накривали, тому що вони можуть розповстися від тієї вологи, яка накопичиться під кришечкою. А волога має що? Випаровуватись. Это я на... от не люблю я вашу оцю от силиконові ці штуки. У мене, я вам хочу сказати, Урєчику, у мене навіть є моя старенька ще пательня, чугунна, ще з дитинства я у мами її забрала, і тільки на ній, от нічого не може як альтернатива слугувати. Саме ця сковорідочка, я на ній випікаю млинці, все-все-все. А тут я не знаю, це ж ваше особисте. Так що трошки ризикую, але процес іде начебто непогано. То есть, если не получится, то виновата моя петельня. Сонечко, вже. Если получится, так Ольга Сумська и та неперевершений рецепт гречаники. Рідненькі, вже все в нас получится. Да. Вже все в нас виходить. Подивіться на женская страховка. Увага, увага. Я на моїй сковородці все отлично, а вот на это я не знаю. Да, и застраховались, да? Урельчик, attention. А нормальный хороший. Эй, все мажан, кривизю блон, алор кліксон вер. Ендик візет експерен кьор дофан. Подивіться, увага. Все дуже б'єм. Так, дякую. До речі, французи були б у захваті від наших гречаників. Так от, я хочу пригадати свою незабутню зустріч з епохою французького кіно Аленом Делоном. Уріелю, що ви? Закусили? Не подивіться, бодай. Боже, який мужчина! І навіть в свої роки зрілі. Стільки сексуальності, стільки шарму. І, знаєте, п'є тройной бурбон, Ален Делон. Та, щоб він не пив, він потрясаючий. І що він скуштував на бенкеті? Українські вареники. Пив тільки горілочку і українські варенички. Так, знаєте, тендітно. І черга така, черга до нього сфотографуватися. А он з варенником. А він з вареником, так. І нікому не відмовив. Нікому не відмовив. Це мужчина. Нікому не відказав. А я хочу нагадати, що нам потрібно для приготування козацьких гречаників. Останній штрих, і я виймаю наші прекрасні ароматні гречаночки. А вирішила ще одну таку тарілочку. Вам не вистачить. Зазвичай гості з'їдають отаку таріляку, а потім ще кажуть, а добавочка. Прийшов домой, там, понимаєш, обыкновенные котлети, а нет, гречаники. А яка економія? Було 300 грамів фаршу, а вийшов цілий кілограм котлет. Да, гречаники – это не только полезный мясной фарш, но еще и гречневая каша. Який все ж таки чудовий рецепт, Урєлю, і як наші пращури дбали про своє здоров'я, тому що більшість інгредієнтів все ж таки гречка, не м'ясо. Ми скуштуємо, не думаю. Я так тримаю тарілочку. Поки ви думаєте, я не можу втриматися. Заздрісно? Мовчить, мовчить. Ми покажемо результати за камерою. Друзі, всім рекомендую мерщі приготувати українські гречаники. Не хочеться з вами прощатися. Ми вам бажаємо гарного настрою. І хай на ваших столах буде справжня смакота. Це був я, Уріель Штерн, і надзвичайно удосвідчений. Зустрінемося на телеканалі. До побачення. Гоп-гоп-гоп, мої. Гречани. Нет такої пісні. До свидання. Вон. Ну, чуть політики можна, хоч чуть-чуть. Гармонку можна.